Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І, як я завжди кажу, сьогодні точно буде така. У нас сьогодні дуже цікава гостя, людина, яку, мені здається, без перебільшення можна назвати, чи не одним з найголовніших експертів, в принципі, по виборах в усіх смислах цього слова, і в плані технології проведення, в плані, ну, коротше, в плані всього. Тому що ця людина очолює, власне, ту організацію, яка вже дуже-дуже, мені здається, років 20, може навіть і більше, зараз, може, вона мене виправить, вже точно займається моніторингом і дослідженням всього, що стосується виборчої кампанії, дотримання законодавства і всього-всього-всього-всього. І ви прекрасно знаєте цю організацію, яка називається «Опора». Ну, а нашою гостею сьогодні стане її очільниця пані Ольга Євазовська. Добрий день, пані Ольга. Вітаю вас. Я правильно вас представив? А то мене постійно виправляють, треба казати член там правління, член наглядової ради. Там, я правильно? Очільниця? Так правильно говорить, щоб на майбутнє знав. Звучить серйозно, дякую. Так. Не просто серйозно, це правда. Більше того. Ну, а якщо серйозно, то розмова насправді нічим, мені здається, буде не весела, тому що тема виборів зараз, це, в принципі, не дуже весела тема, але вона постійно-постійно повертається в наш, скажімо так, суспільний дискурс. Ну, тут перше питання задам тут, як вам здається, тут вже, я думаю, напевно, просто ваша особиста точка зору. То все ж таки, хто цю тему більш за все вкидає? Влада, опозиція, наші західні партнери тиснуть. Чому ця тема постійно спливає, хоча, здавалось би, які к чорту вибори, коли у нас те, що всі прекрасно бачать на фронтах, відбувається, яким чином їх можна провести і так далі. Хто її вкидає, цю тему? Ну, відверто кажучи, простої відповіді на ваше питання немає. По-перше, я свічку не тримала в Офісі Президента, хто цю тему підживлює. Якщо говорити про партнерів, опозицію, суспільство, то мені здається, що тут є консенсус. Тому що жоден закордонний орган влади, тобто жоден орган влади держави, яка нас системно підтримує сьогодні, не заявляє про необхідність організації виборів в умовах активної фази війни в Україні. Якщо є окремі політичні голоси, то вони пов'язані або з внутрішньополітичною ситуацією і певними інтересами, або з власною думкою окремих політиків. Ну там, перш за все, є демократія, свобода слова, тому кожен республіканець, демократ, конгресмен, парламентар має право щось заявити. Але це не означає, що ці заяви є офіційною позицією якоїсь сторони. Це ж стосується іноземних організацій, наприклад, там ОБСЄ, Європейський Союз, Венеційський, Російська комісія, тощо. Тобто жодна з інституцій, які оцінюють прогрес України в питанні демократії чи європейської інтеграції, або оцінюють наше законодавство, надають технічну підтримку України, не заявляє про необхідність проведення виборів. Знаєте, коли я не так давно відвідувала Брюссель і Вашингтон, ці візити були пов'язані з тим, щоб розповісти про позицію громадянського суспільства, громадських організацій, які підписали в вересні заяву велику, і для мене це теж доказ того, що є певна об'єднана позиція громадських організацій, а не окремих індивідумів, що в умовах війни вибори провести чесні, вільні, демократичні неможливо, а запуск процесу, щодо якого не може бути гарантовано результату в умовах повномасштабної агресії, може шкодити, в принципі, державі як такій, її спроможності захищатись проти зовнішнього агресора. То в Брюсселі мені сказали, звідки ви це взяли, що хтось з європейських політиків або бюрократів може наполягати на цьому, це точно не ми. І це були представники як парламенту, так і Європейської комісії, інших інституцій. Ми чуємо голоси, наприклад, міністра закордонних справ Угорщини. Але чи має бути це для нас орієнтиром? Тому що для Угорщини немає великої різниці заперечувати якісь позиції України щодо мовного питання і освіти на Закарпатті, чи стверджувати, що Україна не демократія. Тобто Угорщина в особі прем'єр-міністра і міністра закордонних справ завжди знайде тему щодо України, якою можна скористатися, щоб заперечити перспективу повноцінної підтримки
сьогодні безпеки і оборони України. Це саме стосується, наприклад, Російської Федерації. Ну, точно не вони нас будуть вчити будувати демократію, провести чесні і вільні вибори, хоча окремі голоси вже лунають, що в Росії навесні будуть президентські, а в Україні мали би бути вибори ці також, але вони не будуть відбуватись, тому ми не демократія. Ну, точно не Росія нас має вчити проводити політичні процеси, не маючи їх повноцінно вже не одну декаду, тому що ну я переконана, що після 11 року Росія навіть про умовну керовану опозицію не можна говорити ні в процесі, ні поза ним як таки. Щодо опозиції української, ну як на мене, я не пам'ятаю жодного лідера парламентської чи позапарламентської потенційної групи, які можуть називатись позапарламентською опозицією сьогодні, які би підтримували проведення виборів в умовах війни, тому що опозиції є очевидним факт, що на цих виборах вони не є конкурентними. Бо звуження прав і свобод, які відбуваються в умовах правового режиму воєнного стану, не дають їм можливість повноцінно реалізовувати свої потреби як політичних конкурентів чинній владі. І знову ж таки влада публічно заявляє про те, що вибори зараз не на часі. Тому можна говорити, що з точки зору публічних заяв в Україні є консенсус, абсолютний консенсус про те, що вибори в умовах війни – це погана ідея, яка може мати драматичні наслідки для легітимності влади, особливо при низькій явці, при великій кількості викликів, які жодним чином зараз не попереджені ні на рівні законодавства, ні підготовки процесу, навіть відновлення роботи Державного реєстру виборців зараз пов'язано з великими проблемами і ризиками. Натомість на Заході, умовно великому, глобальному, якщо говорити про Сполучені Штати, є проблема бюджетування потреб України. Я думаю, що всі про це знають, чули, спостерігають. Спочатку за переобранням спікера Нижньої палати Конгресу, процес, який затягнувся, який вперше виник в таких умовах в США. Друге, бюджетування потреб власних бюджету Сполучених Штатів і для партнерів, з чим пов'язана підтримка України. І ці голоси лунали, я би їх назвала окремими голосами праворадикальної групи, крила Республіканської партії, не всієї партії в цілому. І вони були пов'язані не з прагненням допомогти Україні встановленню її демократії, а з бюджетним процесом, який до сих пір не завершився. Тому що ви знаєте, що немає рішення про підтримку наступного великого пакету фінансування для України, який покриває її військові видатки і який покриває її фінансові потреби. Тому що 1,1 мільярд доларів США щомісячно прямо заходить в бюджет України для того, щоб покривати видатки, так як дірка в бюджеті є такою, що держава Україна сьогодні не може дозволити собі повній мірі гарантувати бюджетні витрати для захищених статей. Зокрема, це є пенсії, це є медики, це є освітяни, тощо. Бюджет і платники податків держави України повністю фінансують армію, Збройні Сили України. Величезну частину гарантованих статей покривається за рахунок партнерів. І тому ця внутрішня дискусія в США, вона зайшла вже в трек їхніх президентських виборів, і це, звичайно, нам шкодить. Але, знову ж таки, це не пов'язано з прагненням окремої групи праворадикальної крила республіканців допомогти українській демократії, це пов'язано з бюджетним процесом, а це лише один з аргументів, чому Україні не потрібно допомагати. Але це поодинокі голоси. Тим не менше, вони формують громадську думку і вони формують певні наративи, які відчутні і в Європі. Ну, я єдине до ваших слів, пані Ольга, додам, що з одного боку ви, звісно, праві з приводу консенсусу, а з іншого боку, ніхто ж нас не тягне за язик міністра закордонних справ пана Кулєбу, ніхто ж нас не тягне за язик секретаря РНБО і так далі, які виходили і казали, що ми розглядаємо варіант проведення виборів. І цим заявам дуже мало часу, їм там буквально пару тижнів тому вони були. Тому я просто того, що взагалі-то цю тему більше все качала сама влада. Мало того, це моя особиста точка зору. Я впевнений, що вони готуються до цих виборів. На це є дуже багато.
скажімо так, казуючих моментів, ну, але про це трошки, я думаю, ви теж чули про інформацію і по армії, що там звіряють списки, хто який партійний був, що є інформація по райадміністраціям, що вони зараз перевіряють дуже багато різноманітних списків, що чітко вказує на те, що явно йде підготовка до виборів. Але зараз не про це, а от спочатку про цей законопроект, який зараз в Верховній Раді розробляється, який якраз такі про те, як же ж проводити вибори, які, ну, от в умовах чи воєнного стану, чи, хоча там, знову ж таки, вони спочатку сказали, що ми розробляємо вибори на випадок воєнного стану, потім виходить розробник і каже, ні-ні-ні, ви нас неправильно зрозуміли, це тільки після війни, це просто прокляті журналісти брешуть, як завжди. Ну, як вони завжди і роблять в таких випадках. Але там, наскільки я пам'ятаю, з того, що я бачив, мова йде якраз про те, як проводити вибори, які області, наприклад, чи регіони можна виключати зі списку тих, де можна проводити вибори. Що це за законопроект, чи є в нього шанс, чи, наприклад, входите ви в оргкомітет відповідний, бо якщо ні, то у мене прям дуже странне відчуття. Якщо вас туди не покликали. Що це таке? Що це за законопроект? Поясніть, будь ласка. Боже, як то кажуть. От, власне. Знаєте, це просто інколи абсолютно раціональна дія оплітається домислами, тому що нема довіри. І ви праві, що ця недовіра виникає через те, що публічно заявляються одні речі, наприклад, що вибори в умовах війни – це великий ризик, і влада не може гарантувати безпеку і таке інше, але тут ви говорите, що хтось до чогось готується. І оце спонукає до домислів. Тому що законопроект, про який ви говорите, ми не просто були долучені, ми були ініціаторами, і йому вже 3 роки цього законопроекту. І чому ми були ініціаторами? Він просто мав би бути перереєстрований. Тобто це 25-те коло обговорення дуже старого законопроекту, який пов'язаний з тим, якщо ви пам'ятаєте, що на місцевих виборах 2020 року у 18 громадах Донецької і Луганської області, де не було бойових дій, і серед них Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Луганської області, великі міста, які знаходились далі від лінії розмежування, там не проводили місцеві вибори, а в громадах ближче до лінії розмежування вибори проводили. І коли ми почали розбиратись, чому так стало, що десь вони є, десь їх нема, то знову ж таки голоси такі неофіційні заявляли про політичну доцільність, не проведення десь виборів, а десь їх проведення. Для того, щоб політична доцільність не була визначальною в питаннях безпеки в громадах, ми вирішили напрацювати критерії-індикатори. Ну, тому що раніше це регулювалося в такий спосіб. Тобто надходив лист від військово-цивільної адміністрації до Центральної виборчої комісії, в якому було написано, вибори отут, отут і тут на цих дільницях проводити не можна. А чому не можна? Відповідь на питання не було. І під цим листом не було жодних доказів, фактів, зібраної статистики, якоїсь конкретики, наприклад, що там велика кількість замінованих територій в цій громаді або в цьому районі, або в цій частині області, що там знищена інфраструктура, що там відбуваються якісь атаки постійні, масовані балістичними ракетами чи артообстріли, або частина велика території, 90% умовно окуповані, тому немає сенсу на 10% обирати орган влади місцевого самоврядування. Оцього всього не існувало. Тобто було рішення, яке приймалося в якийсь позапроцесуальний спосіб, був лист, під яким не було підкріплено жодних доказів, фактів, аналітики тощо, він надходив до Центральної виборчої комісії. Центральна виборча комісія як орган, який не має права і повноважень, бо він діє в межі і спосіб, визначений законом, перевіряти факт безпеки, небезпеки, приймав рішення про непроведення там виборів. І всі залишалися в умовах, коли є політичне рішення, воно десь приймається на горі, в результаті органи влади не обираються. Там діє військово-цивільна адміністрація як представник центральної органи влади на місцях. І це все не має жодного відношення до демократії або до обґрунтованості позиції щодо звуження прав і свобод громадян прямо конституційних прав. Тому ми вирішили, що треба написати законопроект, в якому виписати критерії, індикатори, відповідальні органи, процедуру, по якій буде прийматись рішення, що в цій громаді вибори ми не проводимо, бо там нема 90% людей, вони б виїхали, знищено умовно
100% інфраструктури виборчої, немає жодної школи, в якій можна відкрити виборчу дільницю. Заміновано 50% території, відбуваються бойові дії, постійні обстріли, не діють органи влади на цій території, цивільні, немає тут поліції, немає банків. Тому навіть якісь речі, такі як бюджетування виборчого процесу, важко забезпечити. Немає медіа, немає політичних партій тощо, тому ми вибори тут не проводимо. Ми написали цей законопроект дуже давно. Ми його подали, щоб ви розуміли, для спільного висновку Венеційської комісії і ОБСЄ БДІПЛ. Є така процедура, коли не треба, щоб прямо керівництво Верховної Ради або прем'єр зверталися за висновками. І є процедура спільного висновка ОБСЄ БДІПЛ і Венеційської комісії. Ми надіслали цей законопроект, який не був зареєстрований, в нього навіть номера не було, до цих поважних інституцій. Вони нам дали свій зворотній зв'язок. Ми його врахували, потім умовно почалося ще 25 кіл обговорень, потім розпочалось повномасштабне вторгнення. Зараз ми обдумуємо те, що насправді ж проблема нікуди не зникла, що в нас виникне вакуум, коли умовно не буде процедури, коли рішення буде прийматися централізовано, без будь-яких показників безпеки, небезпеки, про політичні процеси або відновлення цивільної системи управління без військово-цивільних адміністрацій. І для того, щоб це відбулося в правовий, прогнозований, обґрунтований спосіб, треба регулювання. І тому, знову ж таки, повернулися до цього законопроекту. Той старий взяв ЦВК собі до відома, додали ще якісь свої там заперечення, нотатки, пропозиції, не реєструючи його, подали на обговорення, яке організувала Рада Європи, не в парламенті, а поза парламентом. В парламент зараз ніхто не може зайти для того, щоб там круглий стіл або слухання організувати через пропускний режим безпеку і все інше. І потім в медіа з'явилася інформація, що збираються відсікати цілі території області від проведення політичних процесів. По-перше, знову ж таки, це не нова ідея. По-друге, я переконана, що питання безпеки мають бути визначальними, але вони мають бути врегульованими. І по-третє, це має бути на рівні закону, а не політичних рішень десь в офісі президента, які потім просто буде виконувати ЦВК, яка просто отримує лист від військової адміністрації, що тут ми нічого не проводимо. Ну, але це, знову ж таки, обросло домислами, і вийшло так, що мені навіть мої дуже хороші колеги-журналісти, друзі, я можу так сказати, тому що я не журналіст, щоб прям колегами їх називати, але друзі розповідали як страшну таємницю те, що в парламенті якась закрита група організувала обговорення. Знову ж таки, по-перше, це було не в парламенті, по-друге, організовувала його Рада Європи, по-третє, це не нова ідея. По-четверте, вона до сих пір актуальна. І цей законопроект ще не реєструвався, тому що він проходить якесь соте коло обговорення в різних форматах. От і вся історія. До речі, в нас на сайті дуже багато аналітики на цю тему. І перша версія законопроекту, і статті на цю тему багато раз писались. Ну, на жаль, знову ж таки, проблема з довірою створює оці от якісь такі хвилі непорозуміння. Тому я бачила, що матеріал перший «Лівий берег» Соня Кошкіна так опублікувала про цей захід. Мені дуже прикро, що там на початку цього матеріалу написано про ЦВК і опору, але до опори ніхто не звернувся навіть за коментарем. І виник скандал на рівному місці, хоча предмету для нього взагалі немає. Тому що я вірю, що нам треба думати на перспективу. І навіть якщо ця перспектива буде за 3-5 років, ми маємо прийняти певну процедуру, яка буде керувати процесом, а не політики, які будуть виходити з позиції, де рейтинг є, проводимо вибори, де рейтингу нема, не проводимо вибори. Так, пані Ольга, вибачте, що перебив, ви розумієте, чому цей законопроект викликав, коли про нього дізналися? От ви прямо зараз дуже чітко самі сказали, чому у більшості, на мій погляд, навіть адекватних журналістів, не кажучи вже про хайпажорів, одразу спрацювала червона лампочка над головою. Тому що ви ж прекрасно розумієте, наскільки вигідно буде умовно діючій владі не проводити
проводити вибори на прифронтових територіях і сказати: ну дивіться, як ми можемо провести вибори умовно всі Сумські області, там же, он, подивіться, будь-який момент ракета може пролетіти. І вроді ж як воно так і є. Бо вони прекрасно розуміють, що враховуючи те, що там відбувається, ну навряд чи там партія «Слуга народу» і пан Зеленський наберуть великі голоси. І ви розумієте, чому поніслось зразу ця історія? Тому що ну це ж настільки логічно, що всі подумали: о! А от і закон той самий, який ми очікували. Розумієте, так, да, як я, яка логіка? Я все розумію, тому я і підсумовувала, що це питання довіри. Але, а, було б добре звернутися до тих співавторів, про яких писали в матеріалі. Це факт. Це б точно розвіяло певні домисли, які не варто було, ну, аж так їх розвіювати навколо цієї ініціативи. По-друге, а без цього законопроекту ще легше прийняти політичне рішення, тому що ми виходимо з того, що треба процедура, докази, факти, які нам не дадуть можливість повторити історію з 18 громадами. До речі, непроведення виборів в 2020 році, воно було відзначено і в моніторинговій доповіді Європейського Союзу. Тому що коли у вас немає жодних підстав, а ви обмежуєте конституційні права громадян, це викликає недовіру. А тут ми запропонували створити процедуру, щоб ніхто не зловживав своїми повноваженнями і не обмежував конституційні права громадян, але висновки пішли в інший бік, що хтось хоче відсікати території. Ну, на жаль, в умовах, в яких перебуваємо ми зараз говоримо про таку далеку перспективу, що вона виглядає нераціональною, але знову ж таки, за вікном кінець 23-го року, а проблема виникла ще 4 роки тому з цією історією. І вона точно буде нас далі супроводжувати, якщо в нас не буде процедури. І ми за те, що має бути процедура, мають бути факти і докази. Ці критерії, індикатори мають бути обговорені. До речі, на обговоренні були представники опозиції. І це друге обговорення вже після повномасштабного вторгнення на цю тему. І наскільки я пам'ятаю, то опозиція підтримувала те, що має бути регулювання для того, щоб не СБУ і військово-цивільні адміністрації без доказів визначали, де можна, а де не можна проводити вибори. Бо, як на мене, проблем є набагато більше. Ми ж не можемо виключати, що колись буде звільнення великої чисельності територій. І ми зіштовхнемося з іншою проблемою, це російське громадянство і паспорти, які отримали в період окупації громадяни України. І процедура виходу з громадянства буде дуже для нас важливою. І порядок цієї інтеграції має бути процедурно унормований. І ми, наприклад, зараз шукаємо якусь практику партнерів, великі компанії юридичні, які супроводжували не одну війну. Ну, от в нас є, наприклад, партнери, які були в тому числі номінантами на Нобелівську премію миру, але історія не в тому. В них був досвід Сєра-Леоне, Руанди, колишньої Югославії трибуналу. Ми їх залучаємо до дискусії, як організувати трибунал щодо злочину агресії Російської Федерації проти України. І паралельно думаємо над тим, от є в нас проблема тепер громадянства країни-агресору. І громадяни, які з метою виживання отримували ці паспорти, мають пройти через певну процедуру виходу з цього громадянства. Для того, щоб отримати доступ до всіх прав і свобод, які гарантовані державою Україна, якщо вони, знову ж таки, не хочуть залишатись громадянами Російської Федерації. Якщо хочуть, їхнє право їхати на ту територію, дійсно, в загальновизнаних кордонах Російської Федерації, жити там з своїм громадянством Росії, наскільки їм захочеться. Так от, таких проблем є дуже багато. Є питання політичної безпеки, тощо. Але я би дуже не хотіла, щоб ми скотилися в наших якихось дискусіях і страхах до того, що якщо ми не чіпаємо тему, то вона якось сама розв'яжеться. Без процедур, без законів, без конкретного їх процесуальних норм жодна проблема, яка є великою, складною, важкою, вона не розв'яжеться, вона нікуди не дінеться від них. Ми можемо грати роль страусів, ховати голову в бетон і говорити, що в нас, якщо закону не буде, то проблеми немає. Ні, вона буде політично мотивованою, і центром прийняття рішень буде людина на Банковій. А я хочу, щоб центром прийняття рішень
був український народ через інструмент, який є законним парламент, в межах тих процедур, які будуть багато разів обговорені, прийняті владою, опозицією, громадянським суспільством, експертами, як нормальні, як придатні, і виписані в законі. І тоді ніхто не зможе зловживати своїми повноваженнями, своїм мандатом. Ну, якби я закликаю рухатись до того. І закликаю журналістів, якщо є питання до опори, задати. Тому, пані Ольга, я вас дуже хотів якраз вас на ефір, щоб ці питання задати. От я саме зараз цим займаюся насправді. Мені давно хотілося нарешті почути від людини, якої, в усякому разі, я точно звик довіряти з точки зору повної експертності щодо виборчого процесу з приводу наприклад, цього законопроекту, щоб я зрозумів, про що йде мова. Зрозумів, супер, дякую. Це насправді дійсно дуже важливо. А і ви абсолютно праві. Питання знову ж таки в недовірі, тому що ми звикли до того, що ці люди, які, на жаль, перебувають зараз при владі, у них сьогодні виходить одна людина, говорить інше, завтра говорить друге, а сама влада робить третє. Ну, вибачте, будь ласка, цим людям нема довіри ні в чому і ніде. Тобто, виходить Кулєба, каже, що ні, ми розглядаємо варіант проведення виборів навесні 24-го року. На наступний день виходить Єрмак Вентрів, каже, ні, хто вам таке сказав? Та не може такого бути. І ти такий сидиш, думаєш, і кому мені вірити? Міністру закордонних справ чи голові Офісу Президента? Хто з них зараз бреше? Ну, і так далі. От тому, відповідно, вибачте, ви абсолютно праві, нема довіри. Ну, і переходячи, власне, до конкретних технічних моментів, в принципі, вже їх дуже багато разів проговорено, але давайте ще раз, тому що, ну, окей, я можу помилятися, це моя тільки особиста точка зору, в жодному разі вам її не нав'язую, але я особисто вважаю, що влада очень даже розглядає на наступний рік вибори, тільки, звичайно, не парламентські, не місцеві, а саме президентські. Тобто, грубо кажучи, вони зараз шукають можливість якось так все зробити, щоб їх можна було оголосити. Ну, у мене є версія, під що вони це можуть підвести. Власне, нічого нового, в принципі, мені здається, вони не придумують, вони постараються це під так само, як вони це планували в цьому році зробити, вони дуже, але там трошки не вийшло. Вони хотіли до Дня Незалежності все це, так сказати, приурочить. І що ж, ну то таке, то політичне питання, мене оце суто з технічної точки зору. Ну, найголовніше питання, я так розумію, яке точно заважає провести будь-які вибори, це питання військовослужбовців. Тобто, навіть, умовно кажучи, якщо у нас, ну, умовно, оголошується, там, не знаю, перемир'я, сізфайр, ми не стріляємо, окей, не підписується мир, звичайно, просто, ну, перемир'я, типу. Формально, значить, типу, не стріляємо. Але виникає питання з військовослужбовцями. Окей, ну, навіть якщо пасивно вони можуть проголосувати, але вони не встигнуть взяти участь у виборах. Ну, ми не знаємо точних цифр, але це понад мільйон людей. Головне, навіть справа не в тому, що це мільйон, а в тому, що це, ну, якось це просто настільки було би дико несправедливо не дати цим людям брати участь і бути обраними. Ну, що просто тоді, я не розумію тоді, про яку легітимність таких виборів могла би йти мова. Це взагалі як вирішується? Тільки тим, що дійсно все закінчується, потім їх демобілізують, і тільки після цього починається виборча кампанія, чи ні? Ну, з військовослужбовцями і військовозобов'язаними – це велика проблема, це правда. Тому що, перше, ви не можете мати два пріоритети. Ви не можете одночасно займатися обороною і політичною діяльністю, якщо мова йде про кандидатство. Ви, напевно, знаєте, що виборчий процес, він дуже врегульований. І людина не може бути на фронті і проводити агітацію, відповідати за видатки з виборчого фонду, підписувати якісь документи, зустрічатись з виборцями – це нонсенс. Тому обмеження щодо проведення кампанії, воно якраз пов'язано з тим, що не можна гарантувати включеність всіх і військовозобов'язаних в тому числі. Відповідно, максимум, на що можуть претендувати ті, які перебувають на лінії оборони, це якесь голосування в військових частинах, якщо вони знаходяться зараз не на позиціях. Я знаю про дуже дивні ідеї, вони для мене просто вони фантастичні. Наприклад, використовувати дрони для того, щоб... слухайте, дійсно такі ідеї в цих дискусіях для того, щоб доставляти бюлетені на позиції для військових, і вони могли голосувати. Я все розумію, що в нас фаза війни унікальна, і бойові дії відбуваються за використанням різних технічних засобів, які раніше були унікальними, особливими, і не впливали на театр бойових дій. Але це абсурд. Це абсурд з точки зору того, що або ви учасник політичного процесу, або ви зараз займаєтесь
війною, обороною і безпекою країни. Тому насправді обмеження щодо виборів, обмеження щодо змін до Конституції, вони ж мають певну філософію в своїй суті. Коли навіть автори Конституції писали про це, я впевнена, що вони не думали, не мислили категоріями практичного застосування статей, що стосується воєнного стану або гарантування роботи органів влади, безперервності влади, тощо, тощо. Ну, уявімо собі, ви на початку говорили про те, що хтось там збирався організовувати вибори і парламентські. Я вважаю, що це велика перемога і медіа українських, які кричали в алярм, що такі ідеї в якихось головах виникають, але є в нас пряма норма Конституції, яка гарантує роботу парламенту, тому що парламент має бути дієздатним в умовах війни виконувати свої функції. І обмеження щодо виборів в законі про правовий режим воєнного стану, вони ж виникли теж не випадково, тому що є розуміння, ну я сподіваюся, що воно було, коли писався цей закон, що це контроверсійні речі, тобто вибори, коли мають гарантуватись права і свободи громадян, і воєнний стан, коли законно звужуються права і свободи громадян. Коли було оголошено правовий режим воєнного стану, Україна офіційно відступила від своїх зобов'язань в сфері прав, захисту прав людини, тому що їй потрібно мобілізовувати своїх громадян до Збройних сил України, їй потрібно вводити воєнну цензуру. Тому що умовно те, що ми з вами не можемо фотографувати і викладати в інтернет-простір роботу протиповітряної оборони, засобів протиповітряної оборони, це є воєнна цензура. І це нормально, тому що є пріоритет – оборона і безпека. Якщо ви хочете щось фотографувати і користуватися своєю свободою слова і вираження, і якщо ці дії пов'язані з небезпекою для інших громадян, вам це заборонено. Тому, знову ж таки, може я довго відповідаю на ваше питання? Ні, але дуже цікаво, пані Олю, навпаки, не стримуйте себе. Ключове ж в змісті цього питання, а не навіть як би військові чи солдати на бойових позиціях могли поставити галочку. Ми ж не про це. Проставляння галочки – це про російські вибори, це про білоруські вибори, це про радянські вибори. Там же ж теж були вибори в Радянському Союзі. Був бюлетень, в якому можна було поставити галочку лише навпроти однієї політичної партії кандидатів від неї, а була опція вписати свого кандидата. Але якщо ви це робили, то ви вже перебували під наглядом засобів, точніше, інституцій, які відповідали за безпеку КДБ, так, тому що щось ви пішли проти думки трудового колективу і вирішили, що оцей, а не той, може бути кандидатом і представляти в якихось формально виборних органах трудовий колектив чи якусь частину населення. Тому для мене це оксюморон. Вибори і війна. І тому всі ті, хто проти виборів, вони насправді за зміст, за суть демократії. Коли люди не в фейковий спосіб, а в реальний спосіб, повноцінний, беруть участь у політичному житті, в агітації, мають можливість вільно пересуватись, мають можливість зустрічатись з громадянами, з виборцями, мають доступ до засобів масової інформації, мають можливість розпоряджатись своїми часовими, фінансовими та іншими ресурсами. От як військовослужбовець може це робити? Ніяк. При тому, що у нас реально, як би там не було при мільйоні плюс мобілізованих і тих, які зараз знаходяться в Збройних силах України, це недостатній людський капітал для того, щоб виграти війну. Навіть якщо в нас будуть всі засоби для цього, то сил у нас може бути недостатньо, тому що людського капіталу потрібно більше. Відповідно, пріоритет держави має бути якомога швидше максимально звільнити території України для того, щоб відновити правовий порядок там. І наші партнери, ми почали з цього розмову, навіть ті, хто, в принципі, дивляться по-іншому на війну в Європі, тому що інколи працює ця острівна ментальність, що це дуже далеко від нас, чому наші платники податків мають за це сплачувати. Тому що ваші платники податків сплатять набагато більше, якщо Росія піде далі. І якщо війна буде розповсюджена на країни-члени НАТО.
В цьому випадку і ваші солдати будуть воювати в Європі, а не лише ваші платники податків будуть платити якийсь невеликий відсоток цього бюджету. Тому що оборонний бюджет України, який потрібен, це лише 5% від цього бюджету на оборону і безпеку Сполучених Штатів. І це 0,5% від всього бюджету США. Тобто це дуже маленька ціна, яку платять, але перш за все інвестують в безпеку і оборону всього західного світу сьогодні платники податків Сполучених Штатів Америки. Тому технічно ця проблема не розв'язується. Якщо військовий хоче бути кандидатом, він тоді не може виконувати свої функції як військовий. Якщо військовий хоче голосувати, то тут теж виникають певні проблеми. Ну, умовно, голосування в військовій частині воно не завжди відбувається в супердемократичний спосіб. Не всі військові є лідерами думки, не всі військові, кожен солдат, умовно, може піддатися на, якщо не примус, то прохання керівника голосувати за того чи іншого кандидата. Ми, наприклад, завжди рівень демократичності визначали, знаєте, в який спосіб? Ми брали результати голосування в тюрмах. Я не хочу в жодному випадку порівнювати, але якщо в тюрмах результати голосування були різні, в залежності від області, від території, ці вибори можна було визнавати. Якщо в тюрмах було голосування виключно за партію влади чи кандидата від влади, то це колосальний адміністративний ресурс. Чи є адміністративний ресурс в армії? Ймовірно, що так. І він може застосовуватись і не в інтересах військових бути під тиском керівництва, яке може зловживати адміністративним ресурсом. Тому тут про гарантії певних свобод для військових брати участь у політичному житті потрібно повноцінно, голосувати в умовах, коли жоден керівник в закритому середовищі, наприклад, військовій частині, не може здійснити тиск на підлеглого. Тому що цього ми теж не можемо виключати. Добре, тоді у мене ще одне питання. Тепер, ну окей, я, до речі, якщо що, моя позиція, раптом хтось не в курсі, я ще раз повторю, я категорично підтримую ту заяву, яку в вересні, в тому числі і Опора, підписувала про те, що, звичайно, під час виборів, ніяких виборів, під час війни ніяких виборів не має бути, це очевидно. Тому всі ці, якщо ці плани є, то я б дуже радів владі їх відкласти. Навіть якщо дійсно в наступному році, як багато хто говорить, у нас буде якась там заморозка, то я пропоную не бігти поперед батька. От, до речі, пані Ольга, одразу питання. Наскільки реальним є сценарій? Ну, от умовно. От у нас оголошується якесь умовне перемир'я. Не знаю, на яких умовах. Не суть. І влада тут же каже, ну все, друзі, ви ж розумієте, у нас тут все перезріло, у нас вже і рада нелегітимна, і президент легітимний. Давайте 90 днів і хреначимо вибори президента. Чи це реальний такий, наприклад, варіант розвитку подій? З точки зору технології. От ми підписали перемир'я, на нас буквально через два дні виходить там будь-хто і каже, все. А тепер, друзі, умовно, там, через два місяці у нас вибори, чи три місяці у нас вибори президента. Тому що, ви ж розумієте, демократія, у нас все нелегітимне. Зараз нам західні партнери скажуть, ну як же так, навіть в Англії під час виборів були, під час війни були вибори, а ви скотиняки, а ну давайте вибори швиденько. От як вам такий сценарій? В Англії під час війни не було національних виборів. Ну, в Америці, хорошо, окей, вони придумують. Ні, оце говорять, але насправді в Великобританії були до вибори на окремих округах. Але парламент в своєму складі діяв 10 років без виборів. З 35-го року. І це був політичний консенсус, коли влада і опозиція домовилися, що нам потрібен уряд національної єдності, тому що наш пріоритет – виграти в війні, а не чубитись між собою. І коли ми визнаємо легітимність органу, який легітимно був обраний, тому що чи буде він легітимно обраний в умовах війни – це велике питання. І так, є другий аргумент, просто я ті самі аргументи чую постійно. Ну так, я ж їх не з повітря беру. Громадянська війна в Сполучених Штатах. Але, ну, серйозно, тобто ми беремо, до прикладу, період світового розвитку демократії і цивілізації,
коли не було жодних стандартів, голосувала лише біла еліта, не голосували жінки, бідні люди, представники інших меншин національних чи інших етносів. Ви серйозно? Не було міжнародного права як такого, нам не було що з чим порівнювати. Давайте тому... через Телеграм голосувати, пані Ольга, у мене класна ідея. Абсолютно. Тобто, якщо посилатись на період громадянської війни в Сполучених Штатах, то можна казати, що давайте пост на Фейсбуці зробимо. Твіттеру ніхто не довіряє, полайкаємо його, подізлайкаємо там за одного, другого, третього кандидата і виберемо собі нового президента. Боже, але чого це голови ЦВК Зеленський не призначив? Ідеальна ж схема робоча зразу відчувається. Але хороша схема. Хаос. Тобто це fail state, в якому це втрачена держава, в якій немає правил, ніхто не поважає Конституцію, ніхто не поважає закони. І сьогодні ми з вами приймемо таке просте рішення, знаєте, офіс простих рішень. Во-во-во. А завтра... Маємо якесь інше рішення, наприклад, як виграти війну, це перестати стріляти. Да. Ну, дійсно, ми її виграємо за рахунок того, що ми перестанемо оборонятись? Ну, напевно, ні. Тобто є процеси, в яких простих рішень не існує. І, чесно кажучи, я розумію, про що ви говорите. Я впевнена, що такі думки в окремих представників влади, Офісу Президента, вони десь лунають в голові, можливо, навіть обговорюються в кабінетах. Я свічку не тримала, не можу стверджувати. Але те, що добре працює в Україні до сих пір, це громадська думка. Тобто і президент, і офіс президента орієнтуються на громадську думку. І коли за останніми опитуваннями КМІ скаже, що 81% громадян проти виборів під час війни, то це, очевидно, відповідь на ваше питання. Якщо всі скажуть «побігли», ну це великий виклик, як бути суспільною думкою, яка полягає в іншому і має інші аргументи. Бо для більшості вибори – це не доказ демократії. Справжні вибори – це доказ демократії, а справжні вибори в умовах війни неможливі. Знову ж таки, звертаючись до загальної декларації прав людини, буду тут занудою, але міжнародне право воно виникало і на основі цього документу після Другої світової війни. Знову ж таки, 21 стаття йдеться про право участі громадян в управлінні своєї держави безпосередньо або через законно обраних представників. І мова йде в цій статті про справжні вибори. От я дуже люблю це слово «справжні», тому що формально якийсь процес можна організувати, але чи він буде названий справжнім виборами, конкурентною боротьбою, чи там буде таємниця голосування, чи там буде свобода формування політичної волі, без тиску, погроз, залякування, підкупу і таке інше. Це велике питання. Тому не справжні вибори краще не проводити, тому що можна втратити і ту легітимність, яка є станом на сьогодні, бо ніхто не ставить під питання, чи були вибори 2019 року справжніми. Чи дійсно це реальний результат волевиявлення громадян? Ніхто не ставить це під питання. І, відповідно, рейтингоорієнтована влада, вона залишається, вона вимірює рейтинги, вона дивиться на суспільну думку, не може просто відкинути факту, що абсолютна більшість проти. Тому що абсолютна більшість вважає, що в момент, коли кращі сини і дочки віддають своє життя на фронті, хтось рветься до корита. Вибачте, ну в нас же ж суспільство часто так сприймає політичну участь кандидатів партій, що вони рвуться до влади, щоб отримати доступ до ресурсів. І оця девіація оцих от добрих людей, які віддали своє життя, або щодня ризикуєш своїм життям заради суспільства, щоб воно вижило, щоб держава вижила. Порівняно з тими, хто думає, як провести свою реінкарнацію через якийсь процес, який буде несправжнім, вона і допомагає формувати оцю суспільну думку. І я рада, що суспільна думка сьогодні такою є. Також суспільна думка говорить, знову ж таки, за даними КМІСу останнього дослідження, що 64% проти електронного голосування. От незважаючи на те, що... Ми цифрова держава, держава в смартфоні, всі люблять користуватись простими засобами банкінгу, дією там, в якихось простих адміністративних сервісах, але люди розуміють, що можна втратити скількись тисяч гривень з банківського рахунку. І, до речі, викрадання коштів онлайн відбувається постійно у всьому світі, і жоден банк не може гарантувати, що вас не буде стосуватися ця проблема.
Я не буду розказувати історію опори, але в дуже поважному банку в нас намагалися вкрасти гроші, тобто прийшов запит на транзакцію дуже велику, яку просто банк попросив підтвердити, і ми цей запит не робили. Але ризик втратити гроші неспівмірний з ризиком втратити легітимність влади. І влада має піти на вибори одразу, як тільки закінчиться ця загальна рамка, активна фаза, гаряча фаза війни. Тоді всі йдуть на вибори, суспільство каже, ви нам набридли, або ми вам надаємо мандат ще на 5 років, але давайте чесно, оце проблема, оце були перемоги, оце були зради, давайте про це чесно говорити і обирати найкращих, ті, які здатні управляти країною в повоєнний період, який буде не менш складним, а то й більш складним, коли країна буде мати виклики щодо народонаселення, щодо повернення громадян, щодо відновлення і реконструкції, яка має відбутися в належний спосіб. Не так, як в Афганістані, мільярди вкинуті в економіку, в державу, в демократію, і нічого не відбулося, нічого не сталося. В Україні це має відбутись по-іншому. Це ж стосується там нашого треку євроінтеграції, руху до Європейського Союзу тощо. Але я про те, що якщо сьогодні голоси якісь там десь там не будуть прислуховуватись до громадської думки, то вони точно програють наступний політичний цикл. І наступний політичний цикл відбудеться одразу, коли ми просто будемо рухатись вже не по цьому треку. Умовно, ми повернемося до статусу кво 14-22 рік, коли була прогнозована ситуація, де відбуваються обстріли, а де не відбуваються обстріли. Ну, так. Коли була прогнозована ситуація, де є заміновані території, де були не заміновані. Коли зрозуміло, скільки населення взагалі живе в цій громаді, на цій території, в цій області. І яким чином інтегрувати наших громадян в політичний процес життя і реінтегрувати їх через політичний трек до повернення до України, які зараз перебувають за кордоном. Я, на жаль, не маю суперсвіжої соціології, але ту, яку ми проводили влітку, тоді нам заявляли в 8 країнах, що 17% громадян прийняли рішення залишатись там, де вони є назавжди. Але ж решта планує повертатись. І це величезний виклик для нового політичного циклу, для лідерства, для нових політичних еліт, які мають відповідати на ці питання. Як шити наших громадян, де б вони не були, і інтегрувати їх в українське життя, як швидко, якісно створити умови для відбудови, відновлення, як реформувати державу, щоб вона стала членом Європейського Союзу, бо це один з важливих треків і для нашої безпеки, для економічної, для політичної, і для повернення громадян. Я переконана, що коли Україна буде членом Європейського Союзу, тих, хто живе в Європейському Союзі, їх не просто кордони не будуть зупиняти. Їздити туди-сюди, вчитись в одній країні, працювати в другій, повертатись в Україну, тут жити, тому що тут можуть бути нижчі податки, і це буде пов'язано з більшими можливостями, тому що країна, яка перебуває на стадії відбудови, відновлення, в яку інвестують кошти, потребує операціоністів, потребує персонал, менеджерів, управлінців, потребує робочу силу, яка може бути якісно, гарно оплачувана, і ці люди захочуть повернутися додому і працювати вдома за зарплатою не нижче, а можливо і вище, ніж в Європейському Союзі. Хотілося б, щоб ваші слова, пані Ольга, чув би Данило Гетьманцев зараз. Ну, да ладно, це так, з приводу низьких податків, хороших операціоністів. Таких податків, як в Україні, для ФОПів немає ніде в Європейському Союзі. Ну, поки що так. Зате є багато інших прекрасних моментів. Ладно, ну не про це зараз. Я дуже швидко, у нас тут буквально 3 хвилинки лишилося. Дивіться, а в принципі, от дуже цікаве питання. Ну, зрозуміло, що певна частина людей повернеться, частина залишиться. Я так розумію, що ті, хто залишиться, вони, напевно, вже зроблять вибір лишитися в інших суспільствах. І, по суті, ми можемо не паритись з приводу того, що вони не будуть голосувати в більшості, бо вони вже, в принципі, не будуть себе вважати громадянами України. Я правильно розумію чи ні? Бо просто, ну, вибачте, скільки у нас там 5 з гаком мільйонів людей зараз в Європі зареєстровані як біженців. Я пам'ятаю, що в 2019 році у нас там проголосувало, що там якісь там мізерні відсотки від тих, хто були. Я просто уявляю, скільки
там треба взагалі зробити виборчих дільниць, це, ну, це нереально просто, просто нереально. Як, що зробити? А потім хтось побіжить подавати заяву в Конституційний суд, що значить, мені не надало посольство право проголосувати, тому вимагаю визнати ці вибори незаконними, тому що порушили моє там конституційне право, значить, типа, право визначитися. Так от як вам такий варіант розвитку подій? Ну, не зможе людина в такому випадку в Конституційний суд звертатися. Ну, знайде там когось, Бойка там подасть. Насправді є велика проблема, пов'язана з голосуванням за кордоном, це правда. Цифри називаються різні. За нашими даними, ми їх звіряємо з бізнесом, не лише з офіційними сторонами. Бізнес інколи знає більше про громадян України за кордоном, ніж офіційна влада. Я говорю про мобільних операторів. Я би була рада, якби нам банківські установи хоча б статистику певно надавали, бо українці до сих пір за кордоном користуються всім. І картками своїми мобільними, і банківськими картками, і таке інше. Але коротко відповідаючи на ваше питання, максимальна кількість явки за кордоном була в 2014 році на президентських виборах, 75 тисяч проголосували. Ну, з чим ми тут можемо що порівнювати? Нам для голосування всіх, хто має виборче право в Польщі, потрібно відкрити 400 дільниць. Їх там 4-6 може бути. Станом на зараз. Тобто, чи можуть наші посольства, консульства операційно забезпечити процес? Ні. Особливо в умовах скорочення бюджетного фінансування на дипломатію. Там трошки щось на наступний рік покращили, але вони сиділи на голому пайку. І, по суті, в нас кожен консул в день має справу 150 громадян, обслуговує їхні потреби, виконує функції від нотаріуса до дипломата. І це реально великий виклик. Ні, громадяни за кордоном проголосувати в такому випадку, як зараз є, не можуть. Як це вирішувати? Це просто і дуже складно, тому що почати треба було ще вчора, якщо ми говоримо про вибори через 3-4 роки. Мова йде про спосіб врегулювання двосторонніх зобов'язань з боку країни, яка приймає наш процес, і з боку України через двосторонні договори. А це дуже важко, довго і болісно. Кожна країна, на першому місці це Німеччина, на другому місці це Польща, на третьому це Сполучені Штати, має зі свого боку певним чином посприяти Україні для того, щоб відкрити, наприклад, виборчі дільниці в школах звичайних. Там, де не діє наше законодавство. Наше законодавство діє на територіях дипломатичних установ і консульств. Щоб наші кандидати могли поїхати в цю країну, зустрітися з виборцями, щоб їхні літаки або, ну, в українському випадку з літаками поганий приклад, але Ердоган колись намагався поїхати, прилетіти, сісти літаком, який вже вилетів в Німеччині, щоб зустрітися своїми виборцями на президентських виборах. І не зміг, тому що Федеративна Республіка Німеччина йому відмовила. І для того, щоб це все врегулювати, є навіть така думка, що, ну, окей, якщо ми фізично не можемо проводити агітацію, то ми будемо через соціальні мережі, діджитал. Я хочу погану новину поширити. Не можна політичну рекламу транслювати на країни Європейського Союзу, якщо це не стосується Європейського Союзу. Не можна оплатити таку рекламу в законний спосіб з території третьої країни. Більше того, в Європейському Союзі заборонена таргетована, дрібно таргетована реклама. Тобто ви або на всіх будете її поширювати, або ніяк. І тому... Що ж ви зараз робите, пані Оля? Зараз там сидять народець, який привик пиляти бюджети на це все. Там, ребятки, зараз на телеграмчик закидаємо, все, цільова аудиторія, оп-оп-оп. А ви зараз стільки рушите міфів. Ні, на телеграмчик може так, на тих, хто вже підписаний на якісь канали. Але якщо ви хочете, щоб ваша реклама з'явилася у людини, яка живе в ЄС, в Ютубі, то нізя. Ще десь у вас нічого не вийде. Пані Оля, для того, я дуже щоб це прикривати, потрібно... Так, ну закінчу думку, да, і просто, сорі, у нас час закінчився. Тут потрібно що?
Велика робота і Велика процес, робота. який ми вже втратили динаміку, так само як з безпекою в громадах, для того, щоб приймати правильне рішення законне і якісне щодо того, де проводити вибори, а де не проводити. Величезна вам подяка за те, що ви знайшли час поговорити. Дякую дуже, що роз'яснили багато дуже моментів. Дай Бог, щоб всі ті речі, які ви говорили, чули і люди, які будуть приймати певні рішення, тому що, по-моєму, ви все дуже добре пояснили. Пані Ольга Івазовська, очільниця громадської мережі «Опора». Дякую, що слухали, дивились. До зустрічі.